Чи не дуже багато, чи там хтось натякав, що і другий м'яч міг би зіграти краще, але давайте після цієї атаки Алексей Смирний! Забиває м'яч у сітку воріт Євгеній Смирний на другій хвилині поєдинку. Ось такий початок гри від київського «Динамо». Ну, щоб не затягувати, динамівці відразу з місця в кар'єр розпочинають. Євгеній Смирний у нас, друзі, виходить в лідери снайперської гонки, він наздоганяє